Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні спілкуємося про творчість студента, який потрапив в Україну у 2013 році, з Індії, вчився на лікаря, але все ж таки реалізував себе як фотограф. Це Гаррі Крішнан, і сьогодні про нього. Вітаю вас. Добрий день. Гаррі, почнемо з того, що все ж таки ти лікар, чи викладач, чи все ж таки фотограф. Як сприймати тебе? Ну, я по фахом лікар. Теж працюю в УЖНУ як викладач і фотограф. Ну що душевно ближче? Фотографія. Чим тебе так от фотографія захопила? Ну, мені подобається взагалі дуже цікаво показати людей, характер людей, емоції людей, різні людей через мої очі, да? Як я бачу їх, які у мене важливі фактори, як я можу показати людей цікавим, красивим. Ось тому мені це дуже цікаво, бо коли я приїхав із Індії тут абсолютно різні людей, різний менталітет і все по-різному. І мені дуже було цікаво їх бачити по-моєму і показати людям, як я їх бачу. Ну, до речі, як ти потрапив сюди? Я спочатку для навчання потрапив в Луганську, я рік навчався там. Після як там війна почався, нам сказали, що якщо ви бажаєте продовжувати навчання, вам бажано на інший університет перейти. То ось так я прийшов в Ужгороді і продовжував навчання в Ужгороді до 19-го року в УЖНУ. Ну, а лікарська справа, вона теж якось відображається? Чи не хочеш стати справді лікаром, лікувати людей? Це ж не мішає бути фотографом? Це не мішає, але у мене є такі деякі моменти зараз в житті. Стати лікар, звісно, можна, але потребує більше часу. У мене зараз така ситуація в житті, що мені треба заробляти, мені треба бути самостійним. Вже так є, вже 5-6 років. Ось тому, на жаль, зараз я не можу віддалити багато часу, щоб бути лікаром. Ну, поки що так. І, може, на майбутньому воно зміниться. Тож, фотографія для тебе більше все ж таки це робота, заробіток, чи це щось якась душевна потреба, це хобі? Це колись був хобі, коли я ще був на другому-третьому курсі як студент, а вже давно воно не є хобі, я професійно займаюся, я знімаю різні події, портрети. Я дуже серйозно пройшов в портретну фотографію останній рік, відколи карантин почався. І мені це дуже подобається і душевно, і я дуже на високому рівні це я роблю зараз. І навіть скоро я хочу випускати книгу, я шукаю зараз спонсори і так далі, такі технічні аспекти. Воно вже не є хобі, і воно, я професіонал. Що найбільше любиш знімати? І чи бували такі моменти, що ти просто відмовляв людині, що не знімаєш, чи подію, наприклад? Ну і все залежить, що людей хочуть від мене. Буває такі людей, їм нічого не треба, просто красиві фотографії. Таких людей при можливості я просто, мені не подобається просто таке знімати. Якщо я знімаю, у мене є конкретна мета якась, я хочу показати цю людину ось так, або ця людина. Я знімаю художника, я знімаю, може бути, архітектом, я знімаю інженером. Я можу знімати лікар, я знімаю дитину, я знімаю маму, ось так. Да? І є конкретна мета, в якому образі я хочу показати людей. Ну, ось так. Мені подобається більше робити кадрів, які може бути просто портрет людини, але воно має бути цікавим. І є завжди таке мова тіла, мова очі. У мене набагато фотки, там зразу не видно емоцій. Але все один дуже цікаве фото виходить, бо очі людини можна говорити з нами через картини. Тобто в пріоритеті, напевно, зміст, я правильно зрозуміла, ніж емоції? Так. Добре. Хотіла запитати, що чого саме Закарпаття? Чому залишився тут? Ну, я був в Луганську рік, і я потім зразу, був декілька місяців в Києві, я проживав, а потім я, пішов жити в Ужгороді. Це був дуже великий контраст.
ну, як люди, як, ну, 17-18-річний індус в Україні, це було дуже великий контраст, менталітет людей, як взагалі людей тебе сприймають у суспільство. А мені в Ужгороді це дуже сподобалось. Хоча тут теж були неприємні випадки, але я не хочу їх згадати зараз, але є дуже багато дуже приємні люди, які мені дуже подобаються. Ось, це дуже круто і це дуже важливий фактор, чому я залишився тут. Які були перші емоції від, власне, України і Закарпаття? Ось, ну, перші емоції, ну, важко пояснити, бо я ще тоді не знав мов повним цілом. Але я можу, я конкретно пам'ятаю ось такий момент. Я почав тоді знімати весілля. Я багато не знімав тоді, ще, може, пару весіль знімав. Це був третє весілля, я знімав в Варшаві. І я бачив, що дійсно людей любили мене. Да? Їм було цікаво зі мною спілкуватися. Там була така бабушка, дедушка, нареченого і наречений. Вони дуже-дуже добре говорили зі мною. Вони, їм було цікаво зі мною говорити. Ну, це були дуже такі теплі емоції. Ось такі, я зберігав такі емоції, ну, вже років 7-8, да, таких багато випадків. І те саме мені заставляло залишитися тут. Чи вдалося вже тут облаштувати своє особисте життя, побут, можливо, харчування? Чи відрізняється воно від, власне, твого рідного, традиційного? Я всім скажу, що єдиний у мене до сьогоднішній день проблема – це їда. Бо у нас в Індії кількість свіжих овочів, фруктів дуже багато, і спецій теж дуже багато. Їх, ну, можна тут купити якусь так, але і все один вони не на 100% не можуть змінити, що у нас є там. Оце у мене. І специфіка в моєму дієті, що я вегетаріанець, я не їм м'ясо, це теж специфіка, тільки, ну, із мною. Це, ну, це персональне таке вирішення. Так. Ось, оце, ну, бракує до сьогодні трошки, але я знайшов вихід якусь так. Я готую вдома більшість. Якщо десь кафешки треба швиденько перекусити, я знаю, що я можу їсти там. Ну, тому це не є дуже велика проблема, але хотілося б краще. Ну, а побут відрізняється життя? Чи важко тобі було пристосуватися? Ні, то кожна країна є плюси і мінуси. Ось тому, коли я почав працювати як фотографом, я, ну, почав працювати із багатьма людей. І я почав розуміти суспільство краще і краще. Ну, кожне суспільство, це може бути від найкраща країна у світі, це найхужа країна у світі. Всюди є плюси і мінуси. Ось, ми маємо якось так зрозуміти і себе влаштувати, адаптуватися до тих умов. Ну, я добре адаптувався, бо я вивчив мову, я тут живу, мені комфортно. Є деякі нюанси, мені не подобаються, але я думаю, з часом їх теж можна змінити якось так для всіх. Я думаю, це не тільки мене стосується, наприклад, наші дороги, да, українські дороги. Це і всім бракує, і мені теж. Ось, тому я думаю, з часом це все зміниться і буде краще. До речі, про мову. Говориш українською, ну, навіть краще, ніж деякі наші політики. Як вдалося вивчити? Скільки часу, зусиль потратив? Дуже головне, ну, про мову. Багато хто мене питає про це. Я і всім відповідаю, що спочатку це бажання вивчити. А чого у мене виникло це бажання? Через те, що я хотів фотографувати іменно людей, але душевні фотки. Не просто красиве фото, а душевне фото. А для душевних фото потрібно розмовляти з людиною, розуміти людину, який стан людини, хто таке взагалі ця людина, щоб показувати людину правильно. Ось, без мови це нереально робити. І плюс мова дуже великий фактор, хоча є багато українців тут, у Львові, в Ужгороді, хто говорить англійською, але і все один, коли вони чують, що я можу говорити на їхній рідній мові, їм легше відкриватися. Оце дуже великий фактор. Тому я завжди, де можна, постараюсь говорити на українською, щоб людям було цікавіше, ну, і була якась повага до мене, що ось так. Ну, бо я адаптуватися, я поважаю тут мова, люди, які тут. Оце все, ну, коротко можна сказати, добрий день, і вони вже знають, що я вивчив це через те, що я їх поважаю, країну,
різні люди і так далі. Ось тому я вивчив мову. І це мені ну дуже допомагає під час процесу роботи, і це дуже важливий фактор. Я почув чуть-чуть по практику, я почався так із дітьми спочатку займатися. Я колись був такий центр калейдоскоп на Швабській, там викладав дітям англійською. Бо перші кроки були такі, бо ну, зразу із дорослими говорити трошки соромно. Може бути якісь помилки, може щось неправильно сказати, але із дітьми немає такого проблеми. А я, їм цікаво щось узнати на англійській від мене, і мені цікаво було від них щось вивчити. Пару слів, але це все один крок вперед. Ось так це все почалось. І сьогодні я можу вільно з вами спілкуватися на українською через те, що було бажання і була можливість вивчити мову. А думаєш все ж таки, на якій мові? Це дуже важке питання теж, бо я кожен день по декілька мовами говорю із різними людьми. Наприклад, коли я в університеті викладаю, тоді на англійській. Я із клієнтами, із, ну, тут людей я говорю на українській. І вдома, коли я дзвоню, я говорю на тамільській. І ще друзі бувають із іншого, Північна Індія або Шрі-Ланка, і з ними по-іншому. Тому постійно, кожен день я користую хоча б 4-5 мови. Ось тому дуже важко. Зараз я взагалі не знаю навіть, на які я думаю. Це, я думаю, більше як. Якщо я живу вже в Україні, я більше почав думати українською, через те, що я більше користую українською, ніж іншим мовам. Але якщо я йду додому, пару днів мені адаптуватися, і я починаю думати на рідній мові. Ось, якусь так можна це сказати, але точно я не відчуваю або свідомо не переключаюсь. Ось, вже автоматично, якщо людина говорить зі своєї мови, я можу відповідати цій людині на цій мові. Не можу не запитати, як у тобі українські жінки? Ну, можна по моїх фотках бачити, що я дуже багато знімаю жінки. Дуже мені подобається, ну, як позиціонують себе. Да? Це є вільна країна, із дуже велика повага до жінки. Я думаю, ну, кожна країна це має вивчити із Україну, і це дуже важливо. Бо коли жінки йдуть вперед, країна вперед. Бо дуже важливий фактор, бо неважливо, ну, яким це мужик, да? Який на великій професії чи великому це, але все один є жінка ззаді нього, колись грала з роль. Або як мама, або як сестра, або як жінка. Да? Тому це дуже важливий фактор. І, ну, тому... А відрізняються жінки от, з Індії, наприклад, і наші? Я думаю, ну, відрізняються всі люди, не тільки жінки. Всюди є консервативні сім'ї, дуже такі консервативні сім'ї, є такі відкриті. Ну, є різні тип людей. Всюди є добрі люди, всюди є погані люди. Так само всюди є різні менталітет людей, кому більш адекватно сприймається всі, а неадекватно. Це все, на які сім'ї вони вирісли, яка культура, яка традиція. Ну, це все лягає дуже, бо, наприклад, тут є дуже багато студентів із Індії, крім мене. Але я можу сказати, я адаптувався найкраще. Це може через те, що моя сім'я мене так виховувала. І це мені допомагало, бо це дуже-дуже великий роль. Бо із дитинства ми жили багато де, через те у мене було можливість вивчити багато мови, і я кожен раз адаптувався. Ось такі сімейні умови теж мені вдалося успішно адаптуватися сьогодні до таке суспільство. Хоча люди скажуть, українці виїжджають із України, а чого ти залишився тут? Я скажу, кому з тебе тут працювати? А розкажи трошки про свою сім'ю, про свою культуру, якісь традиції. Ну, це, ну, якщо у нас, ми індуїзм, буддизм практикуємо вдома. Ну, я тільки один син, тато, мама і один син, і все. У нас дуже маленька сім'я, це люди скажуть, а як може бути так в Індії? Оце все дуже великі стереотипи, і так залишилось думками людей. Але у нас зараз багато, де у мене всі, ну, є двоєрідні брати, сестри, у них і всі один або максимум двоє дітей. Ось так, у нас такі всі маленькі сім'ї, бо це теж є релігія, яка впливає дуже великий фактор на ось таких, ну, дрібниці. Да. Ось, ну, традицій у нас багато, вони дуже дивно може бути для українців, а я навіть не знаю, як на українською це пояснити, бо нема таких слов, із ким можна пояснити. Але можу так сказати, воно дуже-дуже сильно відрізняється.
і це такий великий контраст. І, але через те мені цікаво знімати людей тут і людей там. І може тільки через те я став фотографом, який я є сьогодні. Що далі? Що в планах? Ковід навчала нам і всім, що далі немає план. Сьогодні живемо, сьогодні робимо щось, успішна робота, класно працюємо сьогодні, класно живемо сьогоднішній день і все. Бо чесно сказати, я не знаю, що по майбутньому, що як буде. Поки що сьогодні комфортно тут, у мене є багато планів, незалежно від де я живу, я думаю, ці плани, я буду постаратися виконати ці всі мрії і, ну, ходити ближче до цих мрій. Сьогодні приніс показати книгу, розкажи, будь ласка, детальніше про цей проект. Ось, коли почався карантин, ну, я взагалі до карантину знімав весілля і портрети. Але коли почався карантин, взагалі не було весілля, я почав дуже сильно займатися з портретним фотографом в студії, в студійних умовах. І тоді я вирішив, що я хочу цей весь період документувати класно, класні портрети, різні людей, там від дуже маленька 6-місячна дитина до жінка, яка має 70 років, мужик, який має 90 років, 95. Ось такий діапазон. Я думаю, що і всі люди є красивим і цікавим. Кожен по-своєму. Якщо фотограф вміє це бачити, тоді він може це показати. Головне, оце треба завжди мати відкрите серце, щоб сприймати і всіх людей красивим, гарним. І треба мати якраз конкретна мета. Що я хочу від цієї зйомки показати? Ось, на ці всі я збирав, я хочу робити дві книги. Одна буде чорно-біла, яка тут. Я вже, це спробний друк, я друкував. Але ще в процесі шукати спонсори, щоб, ну, якусь так більше поширено друкувати багато і якусь так продавати або віддати, ось такого плану. І ще хочу ще одну книгу на кольорових портретах зробити. Тут і всі портрети, вони більшість, 90% зроблено в студійних умовах, там є деякі зроблено в природі теж натуральним світлом, але там і всюди одна мета – це людина. Показати, які ми всі різні, гарні, цікаві. Користуючись можливістю, от, що б ти сказав українцям, закарпатцям, взагалі людям від себе, якийсь меседж такий? Ми і всі живемо в цьому прекрасному світі. Ми маємо завжди мати час, щоб зупинити, дивитися на цю красу, які можливості у нас сьогодні є. Ми маємо їх користуватися і бути відкритим до всіх людей у світу. Бо, я думаю, це єдиний варіант вперед. Бо ми всі, якщо разом, навіть ну, ковід нам навчав, що ми всі маємо бути разом, щоб ось коли така пандемія, да, щоб ну, терпіти це все і жити в таких умовах, ми всі маємо разом бути і довіряти один одного, і любити один одного. Що ж, дякуємо вам за такі побажання і за вашу розмову. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивилися програму «Діалоги», попереду ще багато цікавого.